прем'єр-міністр Угорщини Орбан знову видав унікальний перл, говорячи про те, що обмеження проти Москви не спрацювали. Отже, Євросоюзу потрібна нова стратегія щодо війни в Україні. І треба вести переговори і зосереджуватися не на перемозі, а потрібно зосереджуватися на мирній угоді. В мене одразу виникає питання, на яких умовах, якщо не перемогти. Тут і війна, тут це є або перемога, або є програш. А потім вже якісь можуть бути переговори з приводу умов фіксації таких або інших позицій. Причому переговори, на переконання Орбана, мають бути не між Росією і Україною, а переговори мають бути між Росією і Сполученими Штатами Америки. Мовляв, санкції для Російської Федерації, постачання зброї Києву, не працюють. Санкції не працюють. Це тільки, на його думку, руйнує європейські уряди, які падають один за одним, як доміно. І це веде тільки підвищення цін на енергетику. І ще Орбан вважає, що Україна ніколи не зможе виграти війну. Думає він так. Бо російська армія має асиметричну перевагу. Таким чином Україна просто є, скажімо так, приречена, на його думку, на програш. У нас в Україні, в вітчизняному МЗС, вже нагадали Орбану, що якби санкції не були ефективними, то Росія не намагалася б їх зупинити, а ціни на газ у Європі зросли не внаслідок санкцій, а внаслідок шантажу Кремля. І, до речі, заяви Орбана про переговори з Росією лунають, почали лунати рівно на наступний день після того, як міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто їздив до Москви просити про більші обсяги поставок газу. Що саме пообіцяли Угорщині в Росії і на яких умовах одразу їм дали ці обіцянки? От велике питання риторичне, але в мене в голові навіть є здогадки, проте я не політолог і не буду озвучувати і давати вам свої домисли. Нехай цим займаються професійні політологи.